Це палата для хворих на COVID-19 в шпитальному відділенні Борщівської лікарні. Тут лікують 80 пацієнтів і ще 9 в реанімації, каже директор медзакладу Віталій Гладкий. 27 людей у важкому стані. З них троє підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Решта дихають через кисневі маски, розповідає директор медзакладу Віталій Гладкий. Інфекціоністка Наталія Пінь каже, нових хворих не можуть прийняти вже 4 дні, бо їх немає куди покласти. Також не вистачає молодших медсестер, тому написали пост у Фейсбуці, щоб знайти волонтерів. Якщо сестер у нас 2 на посту є, то санітарка у нас 1. А хворих треба доглядати, їм треба увагу. Багато важких хворих, яких треба перестелити, подати, забрати, під'їхати, щоб вони сходили в туалет. Щоб допомогти колегам, в це відділення перевелась працювати лікар-кафтезіатр Наталія Сташків. Каже, працює тут понад місяць. Найстрашніше те, коли людина задихається і їй бракує кисню. Їй бракує повітря, і вона не може дихати, вона дивиться переляканими очима і нахапається за повітря. Із хворими на ковід працює 64 медпрацівники, розповідає меддиректорка Мар'яна Галай. 10 з них захворіли на коронавірус. Чому бракує персоналу, Мар'яна Галай коментує так. Зараз працює 4 лікарі на день, 8 медичних сестер та 16 медичних сестер та 8 санітарочок. Більше розширювати ми не можемо, бо їм потрібно оплачувати по постанові Кабінету міністрів до 300%. Шукають хоча б 3 волонтерів, каже Мар'яна Галай. Поки що ніхто не відгукнувся, щоб допомогти зараз. Якщо б хтось зголосився, наш персонал обов'язково покаже, як доглядати за хворими, як проводити дезінфекцію і так далі, все, що потрібно робити. Крім того, засоби захисту в нас є, що вони будуть забезпечені. Ця лікарня на балансі Борщівської райради, каже заступник голови райради Андрій Русенко. За його словами, з початку пандемії разом з міськрадою та окремими територіальними громадами для цього закладу виділили 3 мільйони гривень. Більше коштів для того, щоб найняти працівників в лікарню, зараз не мають, каже Андрій Русенко. Директор медзакладу, каже Андрій Русенко, поки що не звертався за допомогою. Мені сьогодні стало відомо дійсно про потребу з медичним персоналом у зв'язку з тим, що останніми днями кількість важкохворих значно зросла. Поки що ще він не звернувся ні особисто, ні листом. І це, очевидно, сталося тільки за вихідні дні. Сьогодні ми маємо ранком понеділок робочого дня, але я обов'язково зараз поцікавлюся, яка там ситуація, чи можемо допомогти. Виконувачка обов'язків начальниці обласного управління охорони здоров'я Лідія Чайковська розповідає, Борщівська районна лікарня може законтрактувати додаткові ліжка для хворих на коронавірус, щоб вирішити цю проблему. Якщо вони будуть розгортати додаткові ліжка, відповідно збільшується кількість медичних працівників, які будуть обслуговувати додаткові ліжка, і відповідно зменшення навантаження на тих, які вже працюють з ковідними хворими. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.